зранку 23 червня на парапеті Смілянського будинку Рад зібрались люди. В руках – плакати з вимогами різного змісту. Від відставки нинішніх керівників Сміли до недовіри поліції та прокуратурі. Та найголовніше – це зарплату медикам та повернути фінансування на пільгові ліки. Медики і їх пацієнти стомились від такого ганебного стану речей. Твердять, вони просто заручники ситуації. Я гіпертонік сама, мені постійно треба приймати ліки. Хто мені їх купить? Я живу одна. Немає дім. І вони не думають, як виплачують. Обіцянками нас кормлять, кормлять. Така в нас судьба. Приходиться нам ходити і требувати гроші. Ті, що заробили, а тепер ще треба й вибити, щоб вони нам їх подали. Не виділили після сесії. Голосував, але не цей. Ви досі ліки. Досі без ліків. Аптеки так і не профінансовані, і вам не видають. Да. Більшість із присутніх на мітингу – працівники поліклінічних установ міста. Та цього разу прийшли їх підтримати і активні представники громади. Якщо влада зараз не прийде до нас, ми йдемо на дороги. Тому що медики не можуть сидіти без заробітної плати. Вони не можуть. В країні у нас надзвичайно тяжкий стан, коронавірус. Вони ризикують своїм життям. Пан Цибко собі гроші взяв, гарні взяв гроші на заробітну плату. Це тоді, коли медики без зарплати. Ми чекаємо їх, хай вийдуть. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз? Я дивлюся, що вони кращого виходу не знайшли, як усунути вас від посади просто. Ні, ну зрозуміло, що коли правду говориш, нікому не подобається. Бо на сьогоднішній день другий місяць медичні працівники не отримують заробітну плату. Нас не можуть, рішення вже прийнято сесійне, на сьогоднішній день не підписується, не зрозуміло, яких підстав. І вже можна було вже підписати, випустити цю вже ситуацію і виплатити вже медичним працівникам заробітну плату. На сьогоднішній день працівники зібрались черговий раз почути, чому на сьогоднішній день блокується, не виплачується з міста заробітна плата. А яка зараз заборгованість? На сьогоднішній день кредиторська заборгованість 2 мільйони 140 тисяч. Це за який день? Це травень і червень. Тому що нібито вчасно не подали документи на ось ці дотації для медиків. Ми, Черкаська область, була в трійці лідерів по Україні, де всі медичні заклади подали вчасно стосовно заключення пакетів послуг та підготовлені, перетворені комерційні підприємства. І ми війшли, як в Черкаській області, в ту статистику позитивну. Тобто у нас на сьогоднішній день лікувальні заклади заклали найбільше пакетів послуг в середній статистиці по Черкаській області, але на сьогоднішній день дійсно пострадала амбулаторна поліклінічна служба, де ціна вже визнана вже і Міністерством охорони здоров'я, і президентом України, що дійсно що ціна є занижена і, як обіцяли, з 1 вересня будуть переглядатися, запускатися нові тарифи. Але в цей період, все ж таки, як власник є міська рада, ми чекаємо, коли ці кошти, які вони є передбачені, щоб вони нам все ж таки виділили і надали ці можливість надання заплатити заробітну плату медичним працівникам. Тобто це заздалегідь було відомо, що грошей не буде вистачати? Так, заздалегідь було відомо і подавалося ще на початку року в перехідний етап, щоб передбачали якусь певну кількість суми. Це було орієнтовно біля 10 мільйонів для того, щоб перехідний етап протягом цього року ми могли пройти успішно. Як було попередньо, це з первинною ланкою, коли перетворилися у 2017 році. А в ітогі що вийшло? А в ітогі вийшло, що нам цих коштів не дали і обіцяли, що з кожним місяцем будуть додавати, але ж ми бачимо, як уже другий місяць нічого не вирішується і питання, і кошти не проголосовуються, не виділяються, не даються. Хоча, все ж таки, хочу замітити, що депутати більшістю прийняли рішення і виділили кошти. Доки представники мітингуючих спілкувалися з журналістами центральних і місцевих телеканалів, міський голова таки вийшов до людей. Ви не з нами розмовляєте, ви з людьми розмовляєте. Будь ласка, я прийшов прокоментувати ці дії, які проводять на сьогоднішній день в нашому місті депутати, депутатський корпус. Фактично кошти є на рахунку. В міськвиконкомі є кошти 2 мільйони 600 на пільгові ліки. Ну я ж не можу один перекричати. Смисл. Це штучно створена проблема. Проблема створена депутатами, які між собою
Ну, фактично, на минулій неділі я зібрав депутатський корпус. Це неправда. Вони побились між собою. Неправда. Хоменко і пан Прус. Це дві групіровки, які між собою конкурентно борються між собою. Фактично, все банально просто. Немає ніяких політичних уподобань, немає ніяких якихось недомовленостей. Все дуже просто. Розділити бюджет, роздірібанити, точніше, бюджет нашого міста. Тому я цього не даю. І я на сьогоднішній день являюсь заложником цієї ситуації. Люди прийшли до мене. Але я хотів би зараз поїхати з цими людьми додому, до наших депутатів. До депутата Хоменка, до депутата Кридзинського, які на сьогоднішній день не збирають сесію і не дають можливості розблокувати і дати людям зарплату. От і все. Сесії не було. Було збір, зібрались депутати, депутати не зареєструвались. То не була не сесія, а зібрання. Не було сесії. Коли я був в залі, було зареєстровано 15 депутатів в залі по системі Рада. Коли я вийшов з зала, тоді появилась якась іще кількість, я не знаю, яка кількість, і вони зібрались і начебто щось проголосували. Неможливо без голови, секретаря міської ради проводити якісь сесії. 78-ма сесія 2 роки назад. Я зараз якраз в поліції і являюсь підозрюваним по проведенню цієї сесії, тому я сказав, ніяких незаконних рішень в нашому місті не буде. Ну ви ж очолювали чітко ту сесію, 78. Там на відео є. Ви, я ще раз кажу, зарплата лежить на рахунку. Я не можу віддати своїм підписом, люди. Я не можу віддати. Я би вже давно це зробив, але я цього зробити не можу. Тільки від депутатів залежить. Це штучно створена історія для того, щоб створити це протистояння і показати, що що? Тому що тільки рішенням сесії можна перевести кошти. Тому неможливо моїм підписом, я б вже це давно зробив, але це незаконно і казначейство не пропустить. От то, що могли. Я ще раз кажу. Енергоносіїв для лікарень. Через 5 місяців, які положили. Чому ви не можете виконкомом прийняти рішення виділити ці гроші? Ну не можемо, так закон пише, що ми все, що могли, ми все виконкомом перечислили на пільгові ліки. Ми все зробили максимально. Гроші є, я ще раз кажу, саме головне, що кошти в міському бюджеті є на зарплати. Але депутати не збираються, блокують роботу. Ви скажіть, будь ласка, навіщо ви їх знімали ці кошти? Може зняти кошти, перенаправити їх на заробітні плати з пільгових ліків. Це програма, це державна програма, перепрошую. З захищеної статті за енергоносії. Правильно, ми це зробили. А на зарплати не можна? Неможливо, тому що так закон, казначейство не пропускає. Я б давним-давно, я би навіть своїм підписом пропустив ці кошти. Але неможливо. Просто неможливо. Більше мені сказати нема чого, шановна громада, тому депутати, до депутатів, не до мене. Якщо ви не можете їм дати раду, до депутатів, немає фізичного впливу, може вам і не потрібно. Може вам і не потрібно. Перед батьками, які виховують дітей, вони сказали, дайте мені ще, будь ласка, один шанс. 200 людей, які вибрали. Ви всі їх просрали, вибачте за це, ці шанси. Ще раз кажу, не треба кидатися і до Хоменка кидайтесь, тоді буде якийсь вийдіть і виспишіть. Дуже дякую, ось стоять люди, які реально... А нашу місто, якщо ви не можете нічого зробити? Ми знов тікаємо. Міський голова дуже переживає за медиків наших і вніс в декларацію свою істотні зміни, в яких показав 780 тисяч гривень заробітної плати за вимушений прогул. Це ті питання, які я задаю йому кожну сесію, чого він тікає. Ну, надайте відповідь. 780 тисяч собі знайшли, знайдіть медика. І мільйон нам дає Федоренко.
780 тисяч, ребят, собі зарплати за час вимушеного прогулу, при тому, що я знайшов відео, де він розказує про те, що я не буду брати зарплату. Чому депутати не збирали? Дивіться, ми приходили на сесію 15 разів. 15 разів. У нас вимога поставити питання на голосування з приводу виплати зарплати медицині міста. 122 сесію, яка є не закрита. Зачем тянуть? Є регламент міської ради, який це дозволяє. Це робилося при Федоренку там 6 разів на протязі минулого року. І нічого страшного. Це правда. Да, є люди, які були на сесіях. Ми просимо включити питання в порядок денний, він бере і уходить з сесії. Нас 20 чоловік, 36 депутатів, 20 чоловік – це більшість. Ми вимушені були вибрати головуючого на сесії і провести ті питання, самопідготовлені нами. Тому що нам не дають ні орквідділ ради, їх відпускають додому по невизначеним причинам, фінуправління. Ми, депутати міської ради, повинні були сісти, написати самі пояснювальну записку, сформувати пакет документів і передати міському голові. Ми проголосували, просидівши до 8 годин вечора в сесійній залі, принесли пакет документів в орхвідділ на наступний день, тому що всі пішли з роботи. Вгадайте, що трапилось? Орхвідділ весь заболів. На наступний день три чоловіка з орхвідділу були відпущені додому. А чого ви до цього ні разу не собирались на сесії? Собирались 15 разів. Іменно без нього провели сесію. Я ж не спеціаліст підготовці сесій. Ми були вже вимушені на 15-й раз розібратися у всіх тонкостях, взяти всі документи, познаходити в інтернеті. Нам ніхто нічого не дав. Розумієте, просто у нас? У Цибка є його мнення і неправильне. Понимаєте? Наше не неправильне. Правильне чи неправильне, вирішує суд, зрозумійте. Він каже, ваша сесія незаконна. Та законність нормативних актів, дослухайте, пожалуйста. Нормативні акти, законність нормативних актів визначає суд виключно в Україні. Чого ця проблема? Да, тому що ми знялися секретаря на цій сесії. По рішенням виконкому, от молода людина задавала питання мені, чому не можна перекинути рішенням виконкому? Да тому що вони вже наперекидали на кримінальну справу. Є кримінальна справа, заведена слідчим управлінням СБУ про нелегітимність виконкому, тому що вони запрошують людей, які не є членами виконкому і голосують на ній. Розумієте? І ми говоримо про незаконні рішення. Винуваті депутати, 4 кримінальних справи у ЦИПК. У нього було право 5 робочих днів накласти вето по регламенту. Він не використав своє право. Він просто ігнорував документи. Отой бланк реєстрації депутатів міської ради, про який йшла мова. Вас нема, ви всі десь були не там. Це протокол сесії. Це протокол сесії і протоколи голосувань на цій сесії. Точно такий самий комплект про внесення змін до бюджету міської ради був переданий до міського голови. До нього є пояснювальна записка, яку готували депутати замість фінансового управління, яке було вдома, і так далі. Оцей комплект документів переданий міському голові. У нас другого методу впливу на міського голову, крім бойкотування його дій, немає. Зрозумійте і нас. Ми все, що могли, підготували, зробили. Що робити з ним, я не знаю. Ми зарплату не отримаємо. Цей міф про те, що депутати отримують зарплату, я розвінчую, такого нема в законі, не написано. Зарплати на депутати на громадських засадах. Тому ми в нього вимагаємо визнати рішення сесії, віднести в казначейство, не визнати, а навіть поставити реєстраційний номер і віднести в казначейство. Все. Людина вперлася і каже, я цього робити не буду. Ну, а скажіть, а чого ви не хочете зібратися знову на сесію? От скільки раз він же не ставить. Ми 15 разів вимагали постановки питання в порядок денний, і він не хоче. Довгі пояснення результатів не дадуть. Тож депутатська більшість вирішила погодитись на пропозицію медиків і йти на перемовини до міського голови. Твердять, погоджуються ще раз проголосувати за питання, серед яких і зарплата медиків. Потрібно, щоб лише Олексій Цибко вніс їх в порядок денний діючої сесії. Ми готові піти на друге порушення, тому що це вже буде порушення. Але ми готові на це піти. Якщо ви нікого не підписуєте, ви це все бачите власними силами. Тут 4 питання, не можна це 2 питання. Він не погодиться на 4 питання. Ну так він не погодиться, так він не кладемо вето. Так і ми не знаємо. Ми ставимо 4 питання і голосуємо. Він, якщо не погоджує, може накласти вето на це питання. А бюджет він має право підписати. Є питання. Зараз стоять внизу медицина, медики, працівники.
представники медицини. Вони зараз готові бути присутні на сесії міської ради, яку зараз на протязі години депутати міської ради готові зібратися, прийти в великий зал. Ви, головуючі, ставимо питання бюджету, ставимо питання Федоренка, ставимо питання Синьогуба і розпорядження. І поставили точку, відпустіть людей, дайте їм працювати нормально з заробітною платою. Будь ласка, якщо збирається депутатський корпус, через годину я призначаю сесію. Ви готові внести ці питання бюджету, медицини? Бюджету безумовно. Федоренко. Федоренко вже написав заяву. А нам воно... Яка різниця? Чи вам, чи нам? Ви готові. Тобто завтра, якщо ви сказали, що це громадське було зібрання, так, як ви заявили на все, ви зараз готові, що ми приходимо на сесію, і знову ці питання, чотири, голосуємо при вас. Депутати міської ради мають право вносити зміни в порядок денний і голосувати більшістю голосів. Ну, скажіть це людям відкрито. Через скільки збираються депутати? Ви спочатку внесіть це питання в порядок денний. Дайте зараз офіційний порядок денний, внесіть це питання, він перейде на електронну пошту, ми людям показуємо і тоді ми збираємося. Вносьте ці питання. Та година минула, а депутати не отримали ні повідомлень про скликання сесії, ні документу з новим порядком денним. Медичні працівники весь цей час чекали. Та, як з'ясувалося, у міського голови вже думка змінилась. Завтра на 11-му сесія, вже призначена. Ви самі пообіцяли, що через час буде сесія? Да. Дякую. А ви до людей виходите? Він тільки що під камери сказав, що через час буде сесія. Андрій Олександрович! Ні, голова сказав, через час... Андрій Олександрович, юридично обґрунтуйте, будь ласка. Завтра з голосу будуть прийматися. Міський голова сказав, що через годину розійшла порядок денний. Через годину буде порядок денний, через час ми соберемо сесію. Він так сказав. Ну чи подивіться відео. Там все сказано в відео. Він сказав, через час надійшле порядок денний. Про те, що через час буде сесія, він такого не казав. Яса, як він на камери пообіцяв, ті, що подивіться відео, ще раз прошу вас. Ну що, це ну ви устраїте цирк тут? Ви може громаді йдіть, об'ясніть громаді, що ви розіграєте цирк. Ви вважаєте, що це нормально, якщо це медики стоять тут і ждуть сесію. А ви вважаєте, що ви робите нормально? Ми нормально, ми нормально. Це нормально, скажіть. Ми виконуємо всі обов'язки. Запрошуйте те, що він робить медиків, голосувати, видати їм зарплату. Раді Бога голосувати. Ми прийшли підтримати медиків, дати їм зарплату. Хто йде на конфронтацію тепер, скажіть? Чому ви проти медиків виступаєте? Ви бачили, ми пішли в кабінет міського голови, він сказав, що він не готовий проводити сесію. Ну, взяв ключі від машини і, ну, я так розумію, це втеча була. Сьогодні, на сьогодні зараз стоять перед вами 19 депутатів. Ми готові навіть зараз піти проголосувати знову повторні ці всі питання. Але, ну, ми так розуміємо, вже перша частина є, друга частина результативна ли буде? Я думаю, що також ні. Наконец-то ви заізволили это. Я 11 раз на сесію приходив, в отличие от оцих студентів, що стоять. Вони прийшли 11 раз. Розказую, сесію. Сесію може забрати міський голова. В законі написано найближче за сутки. Міський голова. Підождіть, ви казали депутатів. Ви мене послухайте, згідно законодавства, за сутки. Ви хочете виконати? Ще раз розказую, за сутки. За сутки. Він призначив до завтра на 11 годину. Щоб ви всі розуміли. Друге, якщо ви тут медики, ви знаєте, що на першому етажі в нас коронавірус, так? Знаєте чи ні? Якщо ви прийшли просто покричати, можете покричати. Учасники мітингу ще довго обурювались таким відношенням до себе міської влади. Твердять, Олексій Цепков вкотре не виконав своїх обіцянок. Гроші, все питання вирішено. Стіпо,
чого ми тут сьогодні? Все буде хорошо. Ну, дивіться, депутати прийшли. Да, прийшли. Він вам дав слово вівторок. Які немає втік. Утік перед головою машини. Що нам вже далі? Що завтра скажіть, чим завтра приїхати на роботу? Ну, реально тупик. Ми побачили, Зоня, ще раз позицію міського голови. Тобто, ну, хто тут нічого не вигадує, нічого тут не, ну, не хоче. Імпічмент об'явим. Давайте, що робити? Найгірший сценарій. Що до осені не будуть давати заробітну плату. Це найгірший сценарій, да? Тому що йому байдуже і буде отримувати оці копійки з рахунок НЗСУ. Найкращий сценарій, що будемо їхати вода, будемо, мабуть, не знаю, якісь радикальні дії тут робити, тому що іншого не, ну, я просто не бачу варіантів, щоб привернути увагу вже когось вже звичайно з Києва або когось ще. Але ж все ж таки сподіваюся, що завтра, що воно буде вирішитися. Ну, дійсно, депутати сказали, я їх теж розумію, я дійсно їх розумію. Вони приходять, їх реально дураками виставляють. Ну, це ж ми сьогодні побачили, що проблема не в депутатах, їх більшість прийшли, вони підтримують, вони ж прийшли сьогодні вас підтримати. Але ж таке відношення і до вас, і до них, це неправильно. Тому що є принцип демократії, більшість на сьогоднішній день встановлює правила. Вони встановили ці правила. Вони згодні вже йти по іншому шляху вже. Але ж опять позицію показали. Кримінальна справа порушена. Чекаємо результат кримінальної справи. Тож завтра має вкотре бути призначене продовження 122-ї сесії міської ради. Але чи буде поставлена крапка у проблемному питанні виплати заробітних плат працівникам трьох смілянських поліклінік, ніхто передбачити не може.